Сергій Стерненко знову під арештом. Цього разу під домашнім. Напередодні суд ухвалив відповідне рішення. Колишнього лідера одеських правоситів звинувачують у пособництві збуту наркотичних речовин. Сам активіст вважає, що правоохоронці його переслідують через участь в акції за збереження літнього театру. Відтепер Стерненко має цілодобово перебувати вдома протягом 60 діб. Це просто знущання над українською судовою системою, яке демонструє сьогодні суддя Тонконоженко. Однозначно ми будемо оскаржувати це рішення в апеляції, це навіть не обговорюється. Крім того, я буду писати відповідну заяву на Вищу раду правосуддя з метою притягнення судді Тонконоженка до дисциплінарної відповідальності.